оця невеличка ягідка, це просто ціла пігулка антиоксидантів. Ягоди, хоч, чудово зимують, дуже рясно плодоносить. Загалом культура не складна. Доброго дня, мене звати Журба Михайло. Я співробітник Національного ботанічного саду імені Гришка. Хочу розповісти вам про нову цікаву культуру. Це ягоди годжі. Дуже багато досліджень показало, що антиоксидантна здатність ягід годжі надзвичайно висока. І вона навіть не йде в порівняння з іншими фруктами, ягодами, які ми знаємо. В ягодах годжі міститься селен, вітамін С, приблизно 45-50 мг відсотків на 100 грам, і каротиноїди. Їх кількість досить таки висока, і вони також виконують антиоксидантну функцію. Використовують у їжу як свіжі ягоди, так і сушені, перероблені, роблять варення, соуси, вино. Найсмачніші вони сушені. Можна споживати прямо з куща. Рекомендована доза 50 грам на день. Це, як правило, жменя приблизно. Через те, що оця невеличка ягідка – це просто ціла пігулка антиоксидантів, не варто їсти більше норми. Отримувати свіжі плоди можна, починаючи з кінця травня і закінчуючи серединою листопада. Насправді це дереза звичайна та дереза китайська. Вони походять з північно-західного Китаю. Ареал приурочений до лісового плато. Дереза, звичайно, поширена в Україні. Вона з'явилася у нас всередині 18 століття, на початку 19-го. І здичавіла. Як правило, її використовували як тини, як живі тини, висаджували на межах городів. І окрім цього, ніякого застосування немає. І нові сорти, які з'являються у нас на ринку, є самоплідними. І також, якщо ви маєте декілька сортів для перехресного запилення, то ваші кущі можуть досить рясно плодоносити. На зиму ягоди годжі не треба вкривати. Вони чудово переносять навіть 30-градусні морози. Маючи декілька сортів, ви можете на протязі всього сезону, починаючи з кінця травня, мати свіжі плоди. Ласувати ними.